Утримати набір засобів гігієни від волонтерів прийшла Світлана, жителька села Шевченкове. Жінка розповідає, самостійно виховує 3 дітей, тому гуманітарна допомога вкрай необхідна. Звісно, потрібно. У мене 2 дітей підліткового возрасту, роботи немає. Я получаю копійки. Я ще не знаю, які набори там. Ну, воно мені потрібно, бо 2 дітей, яким треба і купатися, і митися, і все остальне. Малеча теж повинна купатися і мати хоч щось. Набір від волонтерів в рамках проєкту «Save the Children» отримала місцева жителька Наталія. Дали дітям, це я внукам і дочки тягну. А мені дали брату, мені і мамі. У мене брат інвалід, їлі ходить. Мама пенсіонерка, 82 года, теж треба, і ми це й купаться. Гуманітарну допомогу в першу чергу роздавали багатодітним сім'ям. Сім'ям, в яких є годуючі або вагітні жінки, та людям з обмеженими можливостями, розповідає волонтер Руслан. Привезли в Шевченківську громаду 200 гігієнічних наборів гігієни. Це побутова хімія, порошки, мило, рідке таке, там різного роду набір, який складається з більше ніж 15 одиниць гігієни. Ми привезли в Шевченково 45 наборів, до цього ми вже були в Котляреве, 70 наборів туди привезли, і на полігоні, селище Полігон, там було 85 наборів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.